Вітаю в ефірі Суспільного мовника. Я Поділля. Випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 1 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. Єдину електронну базу донорів створюють у Хмельницькому. Про це повідомив один із координаторів проєкту «Одна кров» в Хмельницькій області Єгор Денісов. Додає, пілотний проєкт стартував у Хмельницькому. Ініціативні групи людей в Кам'янці-Подільському і Шепетівці планують теж створити електронну базу донорів. За словами Єгора Денісова, донори з бази здаватимуть кров адресно, за зверненням пацієнтів. Діана Колесник вирішила здати кров у Хмельницькій обласній станції переливання крові. Для цього необхідно взяти документ, який посвідчує особу, зареєструватись та заповнити анкету. Почуваєш себе добре? Так. Ставимо галочку. Чи зараз є температура, простуда, болі? Ні. Ставимо ні. Останні 4 години вживала їжу, поснідала і виспалась. Прекрасно. Значить, сила є робити любу роботу. Старша медсестра відділу заготівлі крові та її компонентів Таїсія Петренко розповіла, вперше рекомендовано здати 250 мл. Кров спеціальним апаратом викачували протягом 5 хвилин. Я давно планувала це зробити. Це така доволі благородна справа. Зараз такий час важкий, війна, багато дуже військових потребують крові. І такі люди, звичайні, взагалі-то здати кров – це ж врятувати чиєсь життя. Це приблизно те саме, що і так просто кров з вени брати, просто її трошки більше, але все одно хвилювання, тому що вперше я не знала, як самопочуття буде, бо чула, що в багатьох людей голова паморочиться. Старша медсестра Таїсія Петренко каже, сьогодні здали кров 34 пацієнти, це 13 літрів. Додає, аби зробити переливання, має співпадати група і резус. В Діани перша резус плюс. Після забору крові, кров йде на переробку первинного фракціонування, розділяється на плазму та еритроцити. Еритроцити можуть зберігатися 35 діб, а плазма при мінус 30 до року, а то й більше. Вона пробується, тобто на інфекційні перевіряється захворювання, так, йде по базі потім. Де й видаємо на лікувальні заклади. Завідуючий донорським відділом обласної станції переливання крові Юрій Джура розповів, донор повинен поснідати, не вживаючи жирного, виспатись та 2 доби не вживати спиртного та ліків. Що значить здоровий донор? Людина, яка має більше 50 кілограм, а краще, щоб донора було 70 кілограм. Ну і звичайно, що нормальні здорові люди не дуже великі, щоб гарні вени були в людини. Юрій Джура додає, з якою хворобою людина не може стати донором. Не можна приймати в донори людей, які страдають хронічним алкоголізмом, туберкульоз, наркоманія, гепатити БЦ, сифіліс, СНІД. Координатор проєкту «Одна кров» Хмельницькій області Єгор Денісов розповідає, що електронна база донорів працюватиме адресно. Стається біда у людини, їй необхідна певна група крові. Безпосередньо в нас, в реєстрі, в нашій базі, є певна кількість людей, які мають відповідну групу крові. Через що зараз насправді воно тільки на такому пілотному варіанті, але ми будемо розширяти це, де ми хочемо в кожному, де потребує кров, залишати свої контакти, максимально всіх повідомляти, що можна звертатись до нас, де в нас є ці люди, які можуть допомогти. І ми відповідно стільки, скільки потрібно людей, ми адресно їх відправляємо на допомогу. Єгор Денісов додає, кожен може зареєструватись у електронній базі, вказавши групу та резус, аби здати кров конкретній людині. Анастасія Збродова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Громадянина Туреччини, який був учасником ДТП в Хмельницькому, в результаті якої загинула 11-річна дівчинка, оголосили в розшук, повідомила начальник сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, наразі про підозру оголошено двом водіям, учасникам ДТП. Водієві мотоцикла було оголошено про підозру у той же день. Йому обрали у якості запобіжного заходу домашній арест цілодобовий, у зв'язку з тим, що він також травмувався в результаті ДТП. В цей період, доки документи готувалися, на жаль, ця людина перетнула кордон, залишила межі України, скориставшись часовим проміжком, але йому підозру оголосили заочно. Також оголосили його в розшук, і суд дав дозвіл на його затримання та доставку до суду з метою обрання запобіжного заходу. Інна Глега додає, що українські правоохоронці звернулися з відповідними документами до турецьких колег, аби ті допомогли визначити місце перебування цього чоловіка.
Новий приватний перевізник із 27 грудня обслуговуватиме маршрут номер 2 Ракове-Гречани Хмельницькому. Такий результат конкурсу перевізників, що відбувся вчора в обласному центрі. Про це кореспонденту Суспільного повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. З його слів, перевізники, у яких транспортні засоби були переобладнані з вантажних на пасажирські, до конкурсу не допустили. Всього було 19 маршрутів. Відбулися конкурси по 8 об'єктам. По 3 об'єктам конкурси не відбулися, тому що не було претендентів на обслуговування маршрутів. Без перевізників залишилися тимчасово маршрути номер 28, 32, 15 і 17. Ми будемо працювати над тим, щоб залучати на ці маршрути тимчасових перевізників. Із новим перевізником маршруту номер 2 Ракове-Гречани Хмельницькому укладуть угоду на 5 років. Перевагу він отримав, бо запропонував низькодолі автобуси, які працюють на газу, додає Андрій Бондаренко. Зайшов один новий перевізник, це підприємство «Автогаз Захід». В них є база на вулиці Пілоцької. Вони пропонують обслуговувати маршрут номер 2. Вони, власне, виграли конкурс на обслуговування маршруту номер 2, який зараз обслуговує комунальне підприємство «Електротранс». Підприємство «Укргаз Захід» подалося на цей маршрут 9 автобусами. Автобуси економічні працюють на газу. Чим вони якби відрізняються? Ще тим, що вони всі низькопідлогові, вони всі пристосовані для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Тобто ми сподіваємося отримати кращу якість від роботи на цьому маршруті, починаючи з 27 грудня цього року. Андрій Бондаренко каже, про підняття ціни на міські перевезення мова поки не йде, але тариф не відповідає собівартості. Мінімальна собівартість перевезень складає 9 гривень. 4473 випадки захворювання на кір станом на вчора зареєстровано на Хмельниччині. Про це повідомляє лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, серед зареєстрованих 2 випадки у Городоцькому та Дережнянському районах. Летальних померла одна дитина віком 3 тижні. Спеціальні рейди організовують у Хмельницькому, аби виявляти тих, хто спалює листя. Про це каже головний фахівець міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ярослав Шевцов. Було притягнуто 2 особи до адміністративної відповідальності за спалювання сухого листя. Ми проводили рейд разом з працівниками екологічної інспекції, і вони вже, маючи такі повноваження, складали дані протоколи. Даний штраф, сума штрафу – це 100 неоподаткованих мінімумів, тобто 1700 гривень. Безкоштовно отримуватимуть інсулін хворі на цукровий діабет 4 районів Хмельниччини, де на це не заклали фінансування місцеві громади, а саме Славутського, Ізяславського, Донаєвецького та Теофіпольського, а також місто Нетішин. Про це розповів директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич. Щоб виправити ситуацію, перерозподілили гроші з обласного бюджету і додатково виділили 643 тисячі 600 гривень. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин дивіться у наших випусках о 19 та о 20.30. До зустрічі!